вечір. Ви дивитесь новини сьогодні, середа, 10 червня. І спочатку коротко основні теми випуску. Більше року дружина загиблого майора Збройних сил України, кримчанина Станіслава Карачевського, Ольга, чекала на квартиру. Спільні зусилля волонтерів та меценатів втілили довгоочікувану мрію жінки у реальність. Ці діти теж заходили, смотрели, дуже подобалося, сказали тільки, що високо. Пожартував та за малим не позбавив життя. У Корабельному районі молодик полоснув ножем по горлу свою 22-річну сусідку. Дівчину врятували. Настирливі дзвінки матері. Відновлювальні роботи на автошляхах області та міста тривають. Поточний стан справ обговорили під час наради в обласній державній адміністрації. Справжній бебі-бум у Миколаївському зоопарку. На початку літа тут народилися верблюдиня та двоє маленьких леопардів. А у неділю знову поповнення у родині кошачих. На світ з'явились пуменята та тигренята. Отже, з новосіллям. Більше року дружина загиблого майора Збройних сил України, кримчанина Станіслава Карачевського, Ольга, чекала на квартиру. Спільні зусилля волонтерів та меценатів втілили довгоочікувану мрію жінки у реальність. Ольга переїхала з дітьми в Миколаїв після трагічної загибелі чоловіка. Майора Карачевського розстріляли російські військові. За словами жінки, після переїзду житлове питання вирішувалось складно. Однак допомогли миколаївські меценати. Вони придбали двокімнатну квартиру у новобудові. Ці діти теж заходили, смотрели, дуже подобалося, сказали тільки, що високо. Квартира знаходиться на 9-му поверсі. Майбутню оселю жінка вибирала сама. Ключі вручали і представники влади, і безпосередньо меценати. Головна ціль наша була – соціальна орієнтація. Ми дуже серйозно допомагаємо во всіх начинаннях, які з ініціативами звертаються до нас із просьбами міська влада, обласна влада. Меценати стверджують, що мріють, аби таких трагічних випадків було менше, і вони могли б спрямовувати кошти на літній відпочинок для дітей, на розвиток спорту. А зараз миколаївські благодійники готові допомогти Ользі Карачевській у ремонті квартири. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Херсоні народні депутати від Миколаївщини та Херсонщини вручили медичні аптечки вимушеним переселенцям. Про це нам телефоном повідомив Тарас Кремінь. Далі пряма мова. Сьогодні у місті Херсон народні депутати від Миколаївщини і Херсонщини вручили близько 100 медичних аптечок, які передані від благодійного фонду «Рукуємо з турботою» Ігоря Приченка. Це один із тих спільних проєктів, який розрахований на медичну підтримку вимушених переселенців України. Цей проєкт започаткований вже у кількох областях, де знайшов схвальні відгуки від наших співгромадян. Це Тернопільська область, це Чернігівщина, це Миколаївщина, а сьогодні в Херсоні Ігор Бриченко, Сергій Хлань, Олександр Співаковський і я, Тарас Кремінь. Ми забезпечили медикаментами близько 300 вимушених переселенців, які тимчасово проживають на території цієї області. Також я хотів би запросити всіх мешканців нашої області завтра, 11 червня, на спільний молебень за мир і спокій в Україні. Він почнеться о 9:30 біля собору Каспарівської ікони Божої Матері по вулиці Садовій, а далі ікона, власне, Каспарівської Божої Матері з використанням авіації, вертольота, буде перевезена на північ області до Кривого озера, звідти на Веселинівщину, а звідти на Снігурівщину. Таким чином ми зробимо у повітрі своєрідний повітряний хресний хід. Ми хочемо жити у мирі, злагоді і добрі. Тому запрошуємо всіх миколаївців завтра, 11 червня, на 9:30, на Садову, а мешканців Кривоозерщини, Веселинівщини і Снігурівщини за відповідним розкладом, який, я думаю, вони знають і заголошують. Тим часом у селі Куйбишево Снігурівського району відкрили новий меморіальний комплекс. На старому пам'ятному знакові було вибито близько 300 прізвищ воїнів-визволителів. На новому ж, завдяки роботі істориків та пошукових загонів місцевої школи, увічнили пам'ять майже 800 військових, які брали участь у звільненні населеного пункту від загарбників.
Окрім тих, хто особисто брав участь у звільненні населеного пункту, на меморіальному комплексі викарбовані прізвища сільчан, які, покинувши рідні домівки, пішли воювати. Також ініціатори створення цього пам'ятного знаку постарались розшукати відомості і про тих ветеранів Другої світової, які осіли тут у повоєнні роки. Зокрема, відкрили стелу герою-партизану, який був розстріляний у 1941 році. Він розстріляв двох німців, ну і знайшлися такі люди, які його продали, і його було розстріляно. У нас є така криниця Філатка, біля якої була викопана, він сам викопав собі яму і потім був розстріляний. Згодом громада добилась перепоховання героя на місцевому кладовищі. Загалом на реконструкцію меморіалу із обласного та місцевого бюджетів виділили понад 40 тисяч гривень. Цих грошей вистачило ще й на придбання сотні березових саджанців, які зазеленіли навколо пам'ятного місця. Куйбишевці сподіваються, що незабаром тут буде справжній березовий гай. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. ДТП в центрі Миколаєва. Автівка на швидкості врізалась в маркувальників, які наносили дорожню розмітку на проспекті. Обидва робітники доправлені до лікарні. Стан здоров'я не викликає занепокоєння у медиків. Вже по тому з'ясувалось, що за кермом іномарки перебував працівник міліції. Зараз всіма обставинами скоєння ДТП займається прокуратура. Слідчим відділом прокуратури області розпочато кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди за участі працівника міліції, в результаті якої двоє людей були травмовані. За частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Нагадаю, сьогодні вранці біля будинку номер 7 по проспекту Леніна в місті Миколаєві правоохоронець, керуючи автомобілем Toyota Camry, допустив з'єднання з маркровочною машиною LG, яку використовували для нанесення дорожньої розмітки на проїзній частині дороги. В результаті ДТП два працівника комунального підприємства, що здійснювали роботи по нанесенню дорожньої розмітки, отримали тілесні ушкодження. Наразі проводяться слідчі дії, направлені на встановлення об'єктивних обставин дорожньо-транспортної пригоди. Як можна не замітити, що саме чоловік, він вияснює відносини з другою машиною. Знаєте, там такая-сякая. Пожартував та замалим не позбавив життя. У Корабельному районі молодик полоснув ножем по горлу свою 22-річну сусідку. Дівчину врятували дзвінки матері. Правоохоронці нападника затримали, але через декілька годин відпустили. Свої дії хлопець видає як невдалий жарт. Трагедія сталася о пів на 10 вечора у Корабельному районі. Юля поверталась додому, і коли вийшла із ліфту своєї 10-поверхівки, на неї зі спини напав сусід. Однією рукою вхватив за лицо з тряпкою в руці, а другою рукою одразу ж порізав в течение 2 секунд. І потім, коли я попыталась почати кричати і видиратися, по голосу я услышала, що це мій сусід, він почав говорити, що не кричи, іначе я тебе зарежу. Підставив цей нож мені в живот з правої сторони. Погрожуючи розправою, зловмисник завів жертву у свою квартиру та зв'язав руки і ноги, щоб та не втекла. Мотузки приготував заздалегідь. Дівчина на кухні стікала кров'ю, а нападник вирішив поприбирати сліди злочину. На під'їзді в тамбурі повитирав, зайшов в квартиру, як би закрив двері, ну і включив світ на кухні. Наче побачив, що на полу на кухні, в коридорі куча крові. Потім подивився на себе, зрозумів, що його одежда теж вся в крові. Він зняв цю одежду, футболку і шорти у нього були. Закинув одразу в ванну, тряпками почав затирати на полу кров. На мені почав витирати кров. Вот это вот его. Там теж вот здесь вот. Потерпіла благала її відпустити, але марно. Тільки після настійливих дзвінків матері на телефон та обіцянок дівчини нікому не розповідати, хто на неї напав, хлопець піддався вмовлянням. Тільки-но знесилена дівчина дісталася квартири, відразу викликала швидку і міліцію.
Ті приїхали через кілька хвилин, але зловмисник встиг позбутись знаряддя злочину – ножа. Викинув його у вікно 10-го поверху. Правоохоронцям розповів, мовляв, це був невдалий жарт. Дівчину доставили у місцеву лікарню, з порізом яких тканин шиї довжиною 10 см та глибиною 2. Человек, который нанес рану, наверное, имел серьезное, так сказать, намерение, понимаете? Вот. Потому что если бы немножко глубже эта рана была, то вероятность повреждения крупных сосудов и исход был бы, так сказать, непредсказуемый. Милиционеры нападника затримали, але через декілька годин відпустили. Следователь сказал, что нет у нас оснований его задерживать. Если ты разговариваешь и все, ты осталась жива, и жизненно важные органы не задеты, значит, у нас нет оснований его задерживать. Коновалові розповідають, у квартирі сусіда проживає один. Із мешканцями будинку у нього часто виникали конфлікти, бо той полюбляв збирати гучні компанії. Соседи всегда бегали и спрашивали, вот почему вы не вызываете на него милицию, почему вы это терпите. И в итоге, когда мы видели его маму и говорили, что так и так ваш сын вот так себя ведет, всю ночь гуляет, то они двери ломают, то еще что-то. И все, что говорила мама, что я могу ему сделать. После скоєного злочину соседи стали меньше активны. Не, мы не будем ничего говорить. Спрашивайте кого-то другого. И не слышали? Девочки горло перерезали. Я не хочу ни о чем говорить, оно мне не надо. Пусть сами разбираются. Зараз чоловік знаходиться вдома. Ганна Коновалова декілька ночей після скоєного ночувала у подруги. А Юля після лікування боїться повертатись додому. Припускає, сусід може помститись. Люди подейкують, що у хлопця начебто психічні розлади. Встретила тетю его. Я ей говорю, заберите его, если его пока не закрыли, не могут закрыть, заберите его к себе, ну, чтобы под каким-то был наблюдением. Она говорит, а зачем он мне нужен? Пусть занимается им прокуратура. Он лежал на Володарского, у него есть справка. Але самої довідки ніхто не бачив, навіть міліціонери. За даним фактом проводяться слідчі дії, також встановлюється психічний стан затриманого чоловіка. Попередньо нападнику інкримінували діяння за статтею 128 Кримінального кодексу України – необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Коновалові почали бити на сполох, сусіда мають ізолювати, адже впевнені, напад був спланований і хлопець до нього готувався. Правоохоронці стверджують, діють згідно законодавства. А ось чи утримувати нападника за ґратами під час слідства має вирішувати суд. А той постановив, що хлопець перебуватиме під домашнім арештом, бо у нього начебто є малолітня дитина, хоча вона з ним і не проживає. Зараз відкрито 3 кримінальні провадження. Санкція статті 146, це незаконне позбавлення волі людини, передбачає, частина друга передбачає покарання від обмеження волі до позбавлення волі на строк до 5 років. Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, наша знімальна група слідкуватиме за ходом подій і буде повідомляти наших телеглядачів, чим же все ж таки закінчиться ця історія. Тим часом на миколаївських кладовищах почастішали випадки вандалізму. Зруйновані пам'ятники, розграбовані могили та вкрадені огорожі додають проблем працівникам цвинтарів. Чи можливо ефективно із цим боротись? Далі у нашому відеоматеріалі. Найзначніших руйнувань зазнають поховання на Миколаївському некрополі. Щороку тут розкопують сотні могил. Адже це кладовище було засновано ще у 1804 році. Тут знайшли свій останній притулок політичні діячі, адмірали, священники, діячі культури та відомі суднобудівники. Одне із таких поховань працівники краєзнавчого музею намагалися вберегти. Декілька разів відновлювали 4-метрову мармурову фігуру ангела. Калечились, ну, подняли ребята, задались целью, подняли, когда я увидела фамилию, с одной стороны радость, с другой стороны расстройство. Пойди найди человека, Иванов Иван Иванович. Но выручила надпись «Потомственный почетный гражданин». И плюс символика замечательно с другой стороны, символика или таможни, или банка. Завідуюча кладовищами міста Миколаєва Катерина Поспєлова зазначає, що наразі у її відомстві зареєстровано 13 цвинтарів. Постійно слідкувати за ними просто немає можливості, адже за кожним закріплений лише один працівник. Що ж стосується безпосередньо Миколаївського некрополя, поховані тут люди мали при собі дорогоцінні прикраси, коштовності, моноклі, парцигари та інші недешеві особисті речі.
Все це має історичну цінність, не кажучи вже про величезну кількість металевого лому, яку звідси постійно крадуть. На якомусь етапі пам'ятники були металічні. Потом они стали они до этого были мраморными, после этого стали гранитными. Но металлические памятники представляли особый интерес, так же, как и эмалированные градки и портреты. Поэтому на этом кладбище вытаскивали. Захистити могили від вандалів на даному етапі складно, адже для забезпечення цілодобової охорони потрібні гроші. Хоча цілком імовірне відшкодування збитків за зруйнований пам'ятник чи вкрадену огорожу. Для цього необхідно лише внести поховання до книги реєстру намогильних споруд, яка є при кожному цвинтарі. Денис Іванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Перспективний план формування територіальних громад Миколаївщини обговорили депутати обласної ради, члени постійної комісії з питань промислової політики, транспорту, зв'язку та енергетики. Це питання, яке під час обговорень вже протягом тривалого часу викликає дискусії, депутати мають розглянути на позачерговій сесії обласної ради 12 червня. Наразі в області 332 ради. Відповідно до перспективного плану пропонується створити 34 громади – 9 міських, 18 селищних, 7 сільських. План – це є якби певна угода про наміри громад, а вирішувати за ту чи іншу громаду ні обласна рада, ні обласна державна адміністрація, ні районна не буде. Це будуть вирішувати саме жителі тих сіл, селищ, міст району обласного підпорядкування, і вони між собою будуть вже домовлятись про об'єднання чи не об'єднання. Володимир Луста підкреслив, що дискусійні питання виникають виключно через брак інформації або через однобічне тлумачення питання. Об'єднання територіальних громад має відбуватись лише на добровільних засадах, і цьому передуватиме ще багато роботи. Це перший етап формування перспективного плану. Другий етап – це добровільне об'єднання територіальних громад. Це означає, що кожна громада, яка у нас існує на території Миколаївської області, має закріплене законодавчим право, підкреслюю, добровільно об'єднатися з тією чи іншою громадою. Нова громада матиме статус міста обласного значення. У ній будуть створені відповідні державні органи, надаватимуться відповідні послуги, виплата пенсій, субсидій, забезпечення пільгами тощо. Громада буде наділена як власними, так і делегованими повноваженнями. Чи не пройде даний процес примусово за нав'язаною схемою? Чи будуть почуті державою побажання громад? Чи не постраждає соціальна сфера? Ці і багато інших питань хвилюють наразі депутатів. Ну, я думаю, що треба спочатку обсудити, а потім приймати рішення. А предлагається здесь, давайте ми приймемо рішення, а це ще не кінець, а потім будемо обсуждати. Так що ми тоді будемо рішати? Також висловлювались думки і про те, що перспективний план потрібен у якості поштовху, який стимулюватиме громади до подальших кроків. Це не схема, а пропозиція органу, уповноваженого державою, розпочати даний процес. Адже від моменту подання до сьогодні план об'єднання громад області після виїздів на місця і обговорень уже зазнав багатьох змін. Тетяна Гуменна, Юрій Руденко, ТНМ. І до інших тем – відновлювальні роботи на автошляхах області та міста тривають. Поточний стан справ обговорили під час наради в обласній державній адміністрації. Дається в знаки фінансова криза. Сьогодні відновлювальні роботи на автомобільних дорогах регіону здійснюються за рахунок ресурсів підрядних компаній та меценатів. Що стосується місцевих бюджетів, то ситуація гораздо краще, так як місцеві бюджети були... В местных бюджетах было заложено уже финансирование ремонта дорог и в городе Первомайске, и в городе Николаеве, в городе Вознесенске, в городе Очакове и в городе Южноукраинске. Мінінфраструктури України вийшло із пропозицією спорудження територією Миколаївської області бетонної дороги, яка відповідатиме європейським стандартам. Як можливий пілотний проект розглядається напрямок Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв. Вже відповідні документи готують. Но пока эти вопросы будут отрабатываться, в этом году под постанову Кабинета министров, которая уже отработана на всех уровнях, у нас включается капитальный ремонт моста, это в селе Васиятское, километр 161-162, и включаются участки по устройству слоев покрытия. Значит, это будет и по Александровка-Кировоград-Николаев, и по Ульяновка-Николаев.
Водночас Дніпропетровський напрямок потребує капітального відновлення. Цьогоріч у запропонованих фінансових обставинах може йтися виключно про ямковий ремонт. Приділять увагу і Новоодеському відрізку. Із використанням адаптованих інноваційних технологій планується відновити близько 5 кілометрів покриття. Далі по тим матеріалам, которые находятся на рассмотрении в Укравтодоре Министерства инфраструктуры. Этот процесс будет появляться по мере рассмотрения надходжень до бюджета по результатам первого полугодия. Без вихідних і святкових днів із березня 2015-го працюють підрядні організації на дорогах обласного центру. Позаду більша частина виконаних робіт від запланованого. Крім цього, текущий ремонт проведен і тими дорогами, які на балансі служби автомобільних дорог знаходяться. У нас в продолжение текущего ремонта начался капитальный ремонт дорог, строительство дорог в частном секторе по районам и второстепенных улиц капитальных дорог, которые не ремонтировались никогда. Оскільки миколаївські фахівці вже не справляються із доведеним обсягом, прийнято рішення підключити до виконання робіт компанію «Дорлідер». Уже начал работу в Корабельном районе, сейчас идет подготовительный период, работают фрезы, срезается полностью по технологии старый асфальт. После этого, значит, хорошая импортная техника будет заниматься капитальным ремонтом этих дорог. Скільки дозволятимуть фінансові ресурси і погода, в Миколаєві активно ремонтуватимуть як дороги загального користування, так і внутрішньоквартальні проїзди. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. І саме 10 червня у далекому 1793 році в Парижі було відкрито перший в світі публічний зоопарк. Він був зареєстрований не тільки як розважальний, але й як науковий та просвітницький заклад. Відвідати його могли абсолютно всі бажаючі, а не лише представники вищих станів. Хоча перші зоопарки з'явились в Китаї за 1000 з гаком років до нашої ери. Вони називалися парками пізнання, їх мешканцями були олені, птахи і риби. Ця експозиція була геть закрита від простих людей. Зовсім про це ми не можемо сказати про Миколаївський зоопарк. Миколаївський зоопарк відкритий абсолютно для усіх. Тим часом справжній бебі-бум у Миколаївському зоопарку. На початку літа тут народилися верблюдиня та двоє леопарденят, а у неділю нове поповнення у родині кошачих – поменята та тигренята – з'явились на світ без проблем. Зараз звикають до звіринцю, а ось побачити новонароджених відвідувачі зможуть лише за місяць. Миколаївський зоопарк по праву вважається одним з найкращих не тільки в Україні, а в Європі. Сьогодні тут можна побачити рідкісних тварин та птахів. Звісно ж, поповнюються колекції і завдяки співпраці з іншими звіринцями. Час від часу маленькі звірятка з'являються у мешканців зоопарку. Особливо радіють такому поповненню найменші відвідувачі. Я бачив аїста, фламінго, більше всього подобався горний козел. Він був пригав по скалам. А зараз вони всі їдять. Батьки, які приводять своїх дітей на відвідини до зоопарку, не жалкують про витрачені 2-3 години. Адже тут, на свіжому повітрі, малеча знайомиться з навколишнім світом та вчиться добрим справам. Це дуже важливо, це дуже цікаво, особливо дітям це дуже подобається, для них це... Стільки море удовольствия отримали, коли діти не побачать, вже такі возгласи, що прямо аж душа радується. Ще один сюрприз чекатиме на відвідувачів Миколаївського зоопарку вже цієї суботи. З 20-ї години тут унікальне дійство – ніч у звіринці. У нас половина животних реально будуть спати. Такі животні цікаві, як там тигри, льви, вони будуть освітлені. Тобто ми будемо мати можливість це наблюдати. Співробітники кажуть, що денний зоопарк та нічний – це дві різні речі. Тому запрошують всіх бажаючих до тварин у гості, отримати масу позитивних емоцій. Наталя Приходько, Антон Небість, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи. Такими подіями запам'ятався цей день, середа 10 червня. Я прощаюся з вами та бажаю вам лише позитивних емоцій та лише приємних новин. До побачення.